24 лютого відбулася чергова 9-та сесія Смілянської міської ради 8-го скликання. Участь у її роботі взяли 31 депутат. Розпочали засідання з організаційних моментів та після вирішення усіх процедурних питань вручили депутатам Смілянської міської ради депутатські посвідчення. Увагу цього дня учасники сесійного засідання привернули до проблеми втрат води на водопостачальному підприємстві. Першим цього дня з трибуни про неї заговорив депутат Віктор Овчаренко. На підприємстві так і не вирішено питання величезних втрат води, які існують по сьогоднішній день. Знаєте, я декілька років дуже сильно займався цим питанням. Я хотів намагатись, намагався зрозуміти, куди дівається наша вода. В цифрах я можу сказати, от ГЕУ піднімає приблизно 8 тисяч кубів із скважин води, а реалізує тільки 4. Інша вода, ніхто так до сьогоднішнього дня не пояснив. Було декілька версій – пориви, крадіжки. Але якщо це взяти в цифрах, щоб ви розуміли, 4 тисячі кубів в день – це місто плавало, якщо це ми говоримо про пориви. Якщо про крадіжки, у нас, якщо я не помиляюсь, там орієнтовано 24 тисячі абонентів, плюс-мінус, точно цифру не можу сказати. Середнє споживання – це від 5 до 10 кубів в день, в місяць. Так от, 120 тисяч кубів води, яких не стає в місяць, це практично кожен абонент мав би красти цю воду. Я не вірю. Прояснити ситуацію спробував і депутат Олег Книж. Адже свого часу він 7 років пропрацював на водопостачальному підприємстві «Сміли». Давайте дивитися реальну правді в очі. Зношеність основних засобів та мереж водоканалу складає більше 70%. Тому втрати, вони є значні і в мережах. Те, що є питання крадіжок, да, тут правдива інформація, треба брати під контроль, створювати спеціальні ревізійні бригади і жорстко контролювати як приватний сектор, так і виробництво. Тому поки не буде дійсно належного контролю, справи ми з місця не зрушимо. Але те, що є втрати в мережах, і це значні втрати, і те, що вони відповідають розрахункам житлово-комунального господарства на 80%, інституту житлово-комунального господарства на 80%, то я вам заявляю з повною відповідальністю. Тому що в свій час я особисто брав справу в цих розрахунках, їздив в ту саму академію житлово-комунального господарства і приймав участь у фактичному розробленні і затвердженні цих нормативів. І знаю, як це робиться. Якщо зношеність мереж 70%, там не може бути втрати 20%. Це питання вже встиг ґрунтовно вивчити і міський голова. Згідно нормативних втрат, в тарифі нинішньому КП «Водгео» закладено 30 з хвостиком відсотків, 30,6, по-моєму, якщо я не помиляюся. Але по факту втрати складають 50%. Хоча, коли затверджувався тариф, дивимося ж знову правді в очі. Да? Тодішній керівник підприємства розказував, що втрати складають 30%, хоча була фактична інформація, що втрати вже тоді були 50%. Просто ці втрати скрилися для того, щоб протягнути, можна сказати, цей тариф і проголосувати, і членів виконавчого комітету, тодішніх членів виконавчого комітету, було просто введено в оману, що втрати на той момент складають 30%. Дивимося правді в очі, на сьогоднішній день керівник підприємства цього не скриває, що фактичні втрати складають 49% втрати води. Це з крадіжками, з нормативними і з іншими втратами. Ми працюємо зараз, розуміємо, що нове підприємство, якщо ми не проведемо енергозбереження, енергоаудит, роботу над втратами, які, ми провели аудит, ми не говоримо, що, звичайно, Віктор Степанович сказав, що це 5 мільйонів в місяць, якщо у нас буде без втрат води. Ми розуміємо, що такого не буде, 30% втрат ми допускаємо, але якщо ми знизимо ці втрати на 20%, ми тим самим зможемо дохідну частину підприємства вже збільшити більше як на 7 мільйонів гривень. Ми провели це, але потрібно, звичайно, над цим працювати. І на сьогоднішній день весь колектив комунального підприємства, ми з ними вже зустрічалися, ще раз будемо зустрічатися на цьому тижні, вони зацікавлені в тому, щоб створити для себе ж дієздатне нове підприємство. Про коментар
коментував Сергій Ананко і результати розгляду електронної петиції щодо пасажирських перевезень громадським транспортом у Смілі. До міської ради надійшла електронна петиція. Електронна петиція про відновлення та врегулювання пасажирських перевезень в місті Сміла, яка набрала 210 голосів з 200 необхідних. Згідно закону України про звернення громадян та рішення сесії Смілянської міської ради, яке ще було у 2016 році, ми повинні розглянути дану петицію на засіданні сесії Смілянської міської ради. Ми вже цю петицію розглядали з профільним управлінням і заступником міського голови. Була проведена зустріч з перевізниками щодо відновлення графіку руху автобусних перевезень. На сьогоднішній день ми вже відновили маршрут номер 3. Відновили повний графік маршруту номер 4, частково відновили, збільшили маршрут по 30-му маршруту, вже сьогодні за автостанції останні відправляються о 22.15, станції Шевченко о 21.45, хоча раніше було о 21.15 і о 20.30. Тобто з перевізниками ми ведемо перемовини в цьому справі, але без розгляду петиція не може бути залишена. Питання, яких цього разу порядок денний налічував 9 десятків, смілянські обранці проголосували злагоджено та виважено. Не підтримали лише питання щодо взяття на облік відділом культури ботанічних пам'яток природи місцевого значення, а саме 3 багаторічних дубів, що ростуть на території міста. Пояснили це просто. Кремезні багаторічні дерева потребують належного догляду, обрізки, а це вже не повноваження культури. Тому проєкт рішення найімовірніше доопрацює і проголосують у новій редакції. Роботу ради у цілому міський голова цього разу оцінив схвально, зауваживши, що це результат ґрунтовної роботи, що передувала сесії. Хотілося подякувати всім депутатам, перш за все, секретарю Смілянської міської ради. Я роботою повністю задоволений депутатського корпусу. На сьогоднішній день ми налагоджуємо тісну співпрацю з депутатським корпусом. Всі працюють єдиною цілою командою, незалежно від якихось там політичних вподобань, політичних сил. Як ви бачите, більшість депутатів входить і всі рішення практично проходять одностайно. Але перед цим, звичайно, проводяться депутатські комісії, на яких є спори, на яких є заперечення, на яких є обговорення. І депутатські слухання, ми запровадили таку практику, перед сесією ми збираємо депутатські слухання без засобів масової інформації, без працівників виконавчого комітету. На цих депутатських слуханнях депутати можуть висловити свою думку, посперечатися з того чи з іншого питання. Якщо виникають якісь спірні питання, які сумні у більшості депутатів, то ми їх, звичайно, виносимо на сесію Смілянської міської ради, відправляємо на доопрацювання відповідні структурні підрозділи виконавчого комітету. Тому в підсумки перших 100 днів роботи всієї Смілянської міської ради хотілося б підсумувати, що на сьогоднішній день депутатський корпус працює злагоджено, як єдине цілий механізм. Тому ще раз дякую депутатам Смілянської міської ради і секретарю Смілянської міської ради, який організував такий процес з депутатами Смілянської міської ради.